Допомогли благодійники і жителям села Миколаївка, що поблизу лінії розмежування на Донеччині. За понад 100 тисяч гривень купили міні-екскаватор. Ним копають кілометрову траншею, хочуть прокласти трубоводовід. Гроші на його покупку вони виграли в конкурсі малих грантів від ООН. Труби надала Адра. Проект реалізують за фінансової підтримки Європейського Союзу. Жителі села Миколаївка розпочали копати траншею в один кілометр, аби прокласти водогін. Воды нет, речки высыхают, колодцы опустошаются, питьевой воды у нас вообще нет. Спасибо, Адра нам завозит 3 тонны воды на неделю. У нас нема водопроводу, это, и скважину нема за что пробурить, а скважину дуже дорого, до 30 тисяч. Цей міні-екскаватор купили за понад 100 тисяч гривень за грантові гроші від ООН. Труби надала благодійна організація «Адра». У нас була велика проблема з водозабезпеченням. У нас була стара система водогону, вона дуже часто ламалася. «Адра» нам дав труби, щоб ми замінили, але нам треба було переключитися на нову систему. Тому треба було чимось копати. Техніки не було. І немає. Орендувати дуже дорого. Бар тільки в Волновасі. Тому ми вирішили, що такий маленький міні-екскаватор для обслуговування водогону – це саме те, що нам потрібно. В селі живуть 1800 людей. 130 з них користуються централізованим водопостачанням. Потужності свердловини, яку пробурили в 70-х роках, вистачить, аби підключити до неї ще 20 дворів. Хочуть вони ще підключитися, але, на жаль, у нас свердловина не дозволяє. За словами Людмили Шкарупи, аби підключити більшу кількість населення до водогону, треба очистити ще одну стару свердловину в селі. На це в сільській раді бракує грошей. Ольга Дмитриченко, Олександр Кідалов. Новини на Суспільному.